У своєму посланні до Верховної Ради, представленому 18 вересня в цьому залі, Президент України висловив позицію стосовно продовження дії закону про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Це доконаний факт, що рішення парламенту не дозволило Путіну звинувати Україну у зриві мирного врегулювання. Це рішення також допомогло зберегти і зміцнити режим міжнародних санкцій проти Росії. Наша фракція має намір підтримати позицію президента і цього року. На тверде переконання Народного фронту, закон має чітко відповідати прийнятому за нашою ініціативою закону про особливості державної політики і забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях. І законодавчим актом, які чітко визначають факт агресії Росії проти України на Донбасі і в Криму. Донбас і Крим окуповані. Росія – агресор. Закон треба продовжити. Війна продовжить через злочинні дії Росії. Кремль несе повну відповідальність за війну і порушення всіх мирних домовленостей. Наші рішення, натомість, виявляють перед усім світом агресію Росії. Цінність цього документа в тому, що він не дає шансів Росії уникнути відповідальності. Саме тому Кремль звивається і шукає будь-яких способів вирватися з-під міжнародного тиску і санкцій. Саме тому вони вчиняють теракти. Саме тому активізують свою агентуру, щоб підірвати наші позиції. Саме тому вони намагаються провести на Донбасі чергові фейкові вибори, на яких голосуватимуть російські війська. Непродовження закону грає прямо на руку Кремля і тим у світі, хто шукає приводу звинувати жертву, а не агресора. Нагадаю те, що будь-які остаточні рішення стосовно мирних угод і особливого статусу можуть бути ухвалені лише Верховною Радою України, тобто нами з вами. Якщо на те буде воля українського народу, це вимога Конституції. Гаранти нашої незалежності, безпеки, українська воля та сильне українське військо. Ухвалення цього закону – це непросте рішення у співпраці з нашими західними колегами. Це необхідно для консолідованої протидії Кремлю. Україна дотримується свого слова, своїх зобов'язань мають дотримуватись і наші партнери.